В нашу лікарню інфекційну почали поступати вчора люди, які працюють на заводі «Леоні». З півчетвертої години до ранку поступило, до дев'ятої ранку поступило було 16 пацієнтів. Скаргами на болі в животі, тошноту, частий стілець, в їжу там вживали якісь певні продукти, там досліджує санепідстанція, там вчора, наскільки я розумію, була надзвичайна комісія, яка розбирається з цим. Ми всім хворих, всіх госпіталізували, хто до нас звертався, вони отримували адекватну медичну допомогу. На сьогоднішній день, наскільки я розумію, на ранок стан хворих там покращився, пацієнти деякі відмічають там значне покращення, навіть хочуть, казали, що вже би додому могли йти. Вживали якісь ковбаски, сосиски, і гречку якусь там. Гречка – це таке, але в основному ковбаски і сосиски, що вони відмічають, що вживали. Стан нормалізувався, важких хворих немає, такої середньої важкості пацієнти. Ми розгорнули вчора додаткове відділення для цього випадку на 20 ліжок, так що на сьогоднішній день на ранок було 16, кажу, пацієнтів, що було 4 місця. Зараз будемо дивитися, як буде сьогодні за день.